Всім привіт! З вами Ірина. І сьогодні ми завершуємо тему holidays або holiday, відпустка, відпустки уроком під назвою I can use the bank and post office. Я можу користуватися банком та поштою. Розділ A. At the bank. У банку. Питання, відповіді, значення. Перше питання. Can I use this card in this cash machine? If it's a Visa card, yes. Also ATM. Значить, що таке cash machine? Це, іншими словами, ATM. Це банкомат. Питання, чи можу я використати цю картку у цьому банкоматі? Якщо це Visa, тоді так. Значить, cash machine, ATM – це банкомат. Друге. Where can I change dollars into euros? In a bank, a hotel, or a bureau to change. Change money. For example, give someone dollars and get the same in euros. Де я можу долари на євро? Значить, change. Наприклад, дати комусь долари і отримати ту саму суму у євро – це обміняти гроші. Обміняти одну валюту на іншу – це change into. Прийменник буде into – замінити на, поміняти на. Значить, де ми це можемо зробити? У банку, у готелі або у бюро обміну. Третє. Is there a bureau to change near here? Yes, there's one at the station. An office where you can change money. Значить, bureau to change. Це офіс, де ви можете обміняти гроші. Пункт обміну, офіс, бюро обміну грошей. Так, є одне. Є бюро, є пункт обміну біля вокзалу, біля станції. Ні, here, тут поблизу. Чи є десь пункт обміну тут поблизу? Which currency do I need for Argentina? You need pesos. The money that a country uses, for example, dollars in the USA. Currency – це гроші, які використовує країна. Наприклад, у США використовують долари. Тобто, currency – це валюта. Яка валюта мені потрібна для Аргентини? Тобі потрібні песо. Pesos. П'яте. I've got Japanese yen. What's the exchange rate for the euro? It's 142 yen to the euro. Exchange rate. How much money from one country you can buy with money from another country? For example, US dollar 10 equals, дорівнює, equals 12 euros 40 cents. Exchange rate – скільки грошей з нашої країни ти можеш купити за гроші з іншої країни. Тобто 10 доларів – це 12,40 євро. Exchange rate – це курс обміну, курс валюти, обмінний курс. Значить, у мене є японський єн. Який курс обміну його на євро? Where do I sign this? Де мені підписатися, розписатися, поставити свій підпис. Just here, ось тут. Значить, sign – це ставити підпис. What commission do you charge? We charge 1%. І у дужках у нас percent. До речі, percent може писатися як окремо, так і разом, без різниці. Commission – the money you pay a bank. For example, for changing currency, charge, ask someone to pay a certain price for something. Commission – гроші, які ви платите банку, наприклад, за обмін валюти. Це комісія. Charge – просити когось заплатити певну ціну за щось. Тобто, брати за якусь послугу гроші. Яку комісію вони беруть. Наприклад, юрист бере там певну ціну за свої послуги,
The lawyer charges там певну суму грошей за свої послуги. Charge – це брати гроші за свої послуги. Вправа 1. Match 1 to 5 with A to F to make questions. З'єднайте перший і другий стовпчик для того, щоб утворити питання. Цю вправу ми виконуємо разом. Приклад. Where can I change my euros? Де я можу поміняти свої євро? І відповідь. Into dollars. Не відповідь, а продовження. Into dollars. Де я можу поміняти євро на долари? Далі. What currency do I need? Яка валюта мені потрібна? І далі шукаємо. For Brazil. Підходить для Бразилії. Для того, щоб я користувався нею у Бразилії. Відповідь A. Далі. What commission for the peso? Яка комісія за песо? Ні, не підходить. What commission do you charge? Підходить. Ось навіть у нас було. What commission do you charge? Яку комісію ви берете? C. Can I use this card? Чи можу я скористатися цією картою? І пам'ятаємо, що у нас було пов'язано це з банкоматом. In this cash machine. Тут прямо навпроти нам і дали відповідь. What's the exchange rate? Який обмінний курс? І у нас залишилося з вами for the peso і in the station. Ну, обмінний курс – це стосується песо. Тому відповідь B. Який обмінний курс за песо? Is there a bureau to change? Ніякого немає. In the station. І чи є біля станції пункт або бюро обміну валют? Валюти. Є. Виконали, справилися ми з цією вправою. Вправу 2 ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Доповнюйте речення. Пауза. Виконуємо. Знімаємо з паузи. Перевіряємо. Перевіряємо. Наступну вправу ви для себе виконуєте самостійно. Практикуєте говоріння. А ми переходимо на вправу, на розділ B, точніше. At the post office. На пошті. Лексика, частина 1. You want to send a letter to a friend. Ви хочете відправити листа другові. Що ви для цього робите? You write the name, address and postcode on the envelope. Ви пишете ім'я, адресу і поштовий індекс на конверті. Envelope – це конверт. Envelope – це покривати щось, окутувати, там туман окутав якусь частину чогось. Тобто іменник і дієслово. І дієслово пишеться без закінчення, без букви «і». Далі. You put a stamp on it. Ви наклеюєте, кріпите марку на нього. You post it in the letterbox or postbox. Post – це відправляти поштою. Ну, тут буде викладати його у поштову скриньку. Поштова скринька може бути як letterbox, так і postbox. Наступна ваша дія. The postman or postwoman delivers it in the next day or two. Листоноша, чоловік або листоноша, жінка, доставляє його наступного дня або у наступні 2 дні. Далі. Лексика, частина 2. You want to send a parcel to Germany. Ви хочете відправити посилку до Германії. Посилка може бути як parcel, так і package. Перше, що ви робите. You take it to the post office. Ви відносите її на пошту. Далі ви питаєте. How much is this parcel to Germany, please? Скільки коштує ця посилка, те, щоб відправити цю посилку до Німеччини? Put it on the scales. Робітник на пошті вам каже,
Покладіть посилку на ваги, будь ласка. 350 grams. That's 3 pounds 43 pence. Вона важить 350 грам. І це коштує 3 фунти 43 пенси. That's fine. And can I have 2 stamps for postcards to Germany? Добре. А чи можу я отримати 2 марки для листівок до Німеччини? І на цьому все. Пакунок ваш піде до Німеччини. Справа 4. Виконуємо разом. Ми маємо дати відповіді на питання, обираючи ці відповіді у стовпчику праворуч. Where do you post letters? Куди ти кладеш листи? In a postbox, in a letterbox. У поштову скриньку, поштовий ящик. Перше. What do postmen do? Що робить листоноша? Шукаємо. Трішечки зараз ось так. To the post office. На пошту. Ні. A postcard. Листівку. Ні. Deliver letters. Доставляє листи. Так, листоноша доставляє листи. Я буду просто номерками проставляти біля відповідей. Значить, це у нас було перше. От сюди ми ставимо перше, щоб все не писати. Друге. What do you write on an envelope? Що ви пишете на конверті? To the post office. Ні, a postcard. Ні, тому що це листівка. A stamp. Ні, марку ми приклеюємо, ми не пишемо її. The postman. Листоноша. A letter. List. The name, address and postcode. Ім'я, адресу і поштовий індекс. Так, оце ми пишемо на конверті. Це 2. Далі, 3. Where do you take a parcel? Куди ви відносите пакунок, посилку? Ми її несемо до пошти. To the post office. Ось воно. Напрямок завжди, коли ми кудись їдемо, несемо щось, відводимо когось, їдемо кудись. Напрямок завжди вказується за допомогою прийменника to. Четверте. Where do you put the parcel? Куди ти кладеш пакунок? На ваги. Вагів у нас тут не було, значить десь вони далі. Ось. On the scales. Це номер 4. Kitchen scales – це кухонні ваги. 5. What do you put on an envelope, on a parcel? Що ви кріпите на конверт або пакунок? Це марки. Ми обов'язково туди кріпимо марки. Марки – це stamps. Ось все. A stamp. Однина. 5. 6. Who takes parcels to people's homes? Хто відносить пакунки до будинків людей? Це в нас листоноша. A postman або a postwoman. 6. Десь він у нас був. Тут у нас конкретний. The postman. 6. Є. Не люблю ці нерівності. Далі. Which 3 things can you send? Які 3 речі ти можеш відправити комусь? Ну, у нас залишилося пакунок. A parcel. Можемо відправити. A letter. Можемо лист відправити. І ще залишилася листівка. A postcard. Також можемо відправити. Є. Впоралися ми з цим завданням. Завдання 5 вам для самостійного опрацювання. Тут навіть із граматикою попрацюєте, і лексикою, 2 в 1. Ви маєте використовувати ці слова, щоб скласти питання. У вас скрізь буде питання. You need to add one more word. І вам ще потрібно самим додати одне слово.
Значить, пам'ятаємо, як ми будуємо питання, згадуємо точніше. На першому місці, якщо це спеціальне питання, то у нас є питальне слово. Далі питальне слово – це who, what, where, why, when і так далі. Далі у нас вживається допоміжне дієслово. Це, якщо дії немає, то це am is are. Якщо дія є, то це do does у сполученні з дієсловом. Минулий час – це was, were. Якщо немає дії, а якщо дія є, то це did і дієслово. Значить, питальне слово, потім допоміжне дієслово, потім підмет, хто що, і потім вже присудок. І далі вже додаток, все інше. Якщо у нас питального слова немає, такого як what, where, why, when і так далі, тоді ми питання відразу починаємо з допоміжних дієслів. Am, is, are, do, does, was, were, did. Далі підмет і далі присудок. Бажаю вам успіху у виконанні цієї вправи. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, питайте у коментарях. Виконуємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується і розділ стосовно відпустки закінчується. На наступному занятті ми напишемо контрольну роботу. Тому повторюйте розділи з 54 по 59 і чекаю вас на наступному занятті для написання контрольної роботи. До побачення!